Голова Черкаської облдержадміністрації Ігор Таборець повідомляє: на Черкащині на ранок 12 березня в цілому стабільно, хоч маємо регулярні повітряні тривоги. Система ППО успішно спрацьовує в області. Увечері над нашою територією збито ракету. Її уламки впали на подвір'я, пошкодивши будинок і кілька авто. Але потерпілих серед населення немає завдяки своєчасному оповіщенню та злагодженні реакції громади. Тому в жодному разі не ігноруйте повітряні тривоги. Слідкуйте за офіційними повідомленнями та виконуйте всі інструкції. Також очільник Черкаської обласної військової. Адміністрація висловив наполегливе прохання не розміщувати в соцмережах та ЗМІ фото і відео пошкоджень та інших наслідків війни з подробицями, щоб ворог не міг коригувати свої дії. Починаємо наш шталовий робочий день. Тримаємо стрій, додав Ігор Табурець.